Перед призначенням керівників обласних та районних адміністрацій, а також силових структур, має відбуватися публічне обговорення кандидатів на ці посади. З цим представники Всеукраїнського об'єднання добровольців звернулися до народних депутатів від політичної партії «Слуга народу», обраних від Чернігівщини. Текст документу, який вони направили до Офісу президента, озвучили на прес-конференції журналістам. Нам відомо, що зараз на голову Чернігівської обласної державної адміністрації є принаймні 7 претендентів: Микола Звєрєв, Сергій Аверченко, Володимир Ткаченко, Арсен Дідур, Іван Фурсенко, Дмитро Іванов та Андрій Прокопенко. Якщо ви за зміни і прагнете подолати політичну корупцію і корупцію взагалі, проводьте прозору кадрову політику. Запропонуйте суспільству механізм обговорення, навіть такий, який ми всі бачили на прикладах Одеси та Львова. Якщо цього не відбудеться, залишаємо за собою право влаштувати поховання надій на зміни і приурочити їх представленню нового голови Чернігівської ОДА. Україна дійсно змінюється, і люди чекають цих змін. Люди повинні керувати, люди повинні обирати, люди повинні довіряти. Звичайно, це призначення голови ОДА, це прерогатива президента. Але, як він, опять же, ще повторюсь, каже, що кожен з нас президент, він повинен дослухатися до людей. Добровольці озвучили біографію та політичну кар'єру лише двох можливих претендентів на губернаторське крісло на Чернігівщині – Дмитра Іванова та Андрія Прокопенка. Об'єднання добровольців – це загальноукраїнська організація. Її центральний офіс у столиці. До його складу входять добровольчі осередки, створені у всіх регіонах України.